Защита Януковича, в свою очередь, настаивает на том, что ГПУ нарушает законодательство, а сам Янукович уже успел сегодня заявить, что готов дать показания, но при одном условии, если следователи ГПУ сами приедут к нему в Россию. Луценко ответил на это так. В разі, якщо захист і сам Янукович хочуть перейти від заочного судового слідства до очного судового слідства, він має зробити одну просту річ – прибути на територію України. Крапка. Інших варіантів змінити формат судового слідства і взагалі судового розгляду справи згідно чинного українського законодавства не існує –